Отца. Згадуємо інший наслідок зрослого душевлона. Це дивовижний метод, який виглядає як чорна магія, але воно працює, воно доводиться, що воно працює. Так, побудова АНФ за таблицею істинності. Перше. Беремо стовпчик значень і ділимо його на три. Додаємо верхню частину до нижньої частини. Ну, додаємо сенс XOR. Потім повторюємо рекурсивно цю процедуру для верхньої частини і рекурсивно для нижньої частини. В смысле, опять дерево і... Пока не спрошується? Ну, поки можемо щось ділити. Тобто, тут перший крок, що можна поділити на три. Якщо ми дійшли до частин, що складається з одного біту, то ми вже закінчуємо роботу. Що ми одержимо після того, як цей алгоритм завершить роботу? У нас буде вектор з бітиків, і це буде вектор коефіцієнтів АНФ, впорядкованих лексикографічно. Ну і зрозуміти цю чорну магію можна лише на прикладах. Розглянемо знову мою улюблену функцію мажоризації. Є таблиці істинності. Так ось, застосовуємо алгоритм. Ділимо навпіл стовпчик значення. Верхню частину переписуємо без змін. До нижньої додаємо верхню. Як додаємо? Як звичайні вектори. Тобто тут в мене буде знову 0, 0, 0, 1. Тут буде 0 плюс 0, 0, 0 плюс 1. Ну, тут просто переписали. Тепер беремо цей вектор і додаємо до цього вектора. Як додаємо? З XOR. Бо інакше не додаємо.
Значить, 0 плюс 0 – це 0. 0 плюс 1 – це 1. 0 плюс 1 – це 1. 1 плюс 1 – це 0. Так? Тепер. Ділимо кожну частину знову навпіл. І знову верхню переписуємо, до нижньої додаємо. Верхню переписуємо, до нижньої додаємо. Маємо тут 0, 0, а тут буде 0 плюс 0. 0, 0 плюс 1, 1. Тут знову верхню переписуємо, тут буде 0 плюс 1, 1, 1 плюс 0, 1. Ділимо знову все навпіл і повторюємо. Значить, переписали, заксорили. Переписали, заксорили. Переписали, заксорили. Переписали, заксорили. Маємо тут 0, тут 0, тут 0, тут 1. Тут 0, тут 1, тут 1, 1 плюс 1 – це 0. Так ось, що ми тут одержали? Ось цей стовпчик. Це є коефіцієнти А, Н, Ф. Але в якому порядку вони розташовані? В порядку значень оцих векторів. Тобто ось цей одиничний коефіцієнт, це коефіцієнт, який індексується ось цим вектором. Тобто це буде А0, 1, 1. Він відповідає якому? Множнику. Так, додамку, вибачте. Ну, якщо 0, ми нічого не беремо. Якщо 1 беремо, якщо 1 беремо. Тобто це буде х2, х3. Ось цей одиничний коефіцієнт визначається ось цим входом. Це буде вектор А1, 0, 1. І він визначає нам доданок, який х1, х3. І нарешті ось цей. Це буде А1, 1, 0. Х1, ну, знову ж таки, це буде ось цей вхід. Х1, х2. Ну тут дуже зручно. Ось вам ікси. Бачите, якщо тут одинички, то берете ті ікси, на яких тут одинички стоять. Все. А що там не можна взяти? А? Там не можна. Ну а навіщо брати, якщо ти множиш його на ній? Можна взяти. Ну прямо. От, звідси маємо, що... Функція мажоризації має алгебраїчну нормальну форму х2, х3 плюс х1, х3 плюс х1, х2. Ну, це співпало з тим, що ми одержали перед цим. Знову таки, чому це працює? Тому що ось ця частина таблиці істинності – це що? Це підфункція f0. Пам'ятаєте? Це f0, а це f1. І якщо у мене немає x1, то ми беремо просто функцію f0. Ось його вона взяла і переписалась. А якщо маємо, то треба їх додати. Тут додаємо верхню частину до нижньої. Так? Взяли і додали. Потім ми розкладаємо за змінною х2. І ось бачите, ось тут х2 дорівнює 0, а тут х2 дорівнює 1. І знов таки, ту частину, де воно дорівнює 0, просто переписали. А тут, де дорівнює 1, додали з тою, де воно дорівнює 0. Тобто фактично весь цей метод, я зву його методом Ятса. Напишіть.
Ну, ЯЦ він вигадав метод швидкого перетворення Фур'є, який дуже схожий до того, що ми малюємо тут. Ось. А в Вікіпедії пише, що це метод Паскаля, до чого тут Паскаль, який жив на 300 років раніше до того, як виглядали нульові функції, я не знаю. Тому це буде метод ЯЦ. Ось. Тобто фактично цей метод — це просто акуратний запис розкладу шанона у всіх змінних, починаючи від першого, закінчуючи останнього. Його перевага в тому, що він дуже швидкий, якщо мені потрібно обчислити усю алгебраїчну нормальну форму загалом. А якщо мені потрібно обчислити, скажімо, один окремий коефіцієнт, ну бувають такі випадки, що вам не потрібна вся алгебраїчна форма, вам потрібно лише знати, чи входить туди змінна x1, x2. Чи не входить? То можна користуватись теоремою Вебіуса як такою. Тобто, скажімо, мене цікавить коефіцієнт a1, 0, 1. Ну, я бачу, що вектор 1, 0, 1 домінує над чотирма векторами, над якими. Чому над п'ять тут? 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Дай люди це тоді. Він не розуміє, що таке домінування. Я розумію. Ні, не розумієш. Над якими векторами домінує вектор 1, 0, 1? Ну, в цих векторах ось тут повинен стояти 0, а ось тут можуть стояти 0, а можуть стояти 1. Тому що домінування, воно по координатам. Тобто це буде вектор 0, 0, 0, вектор 1, 0, 0, 0, 0, 1 та 1, 0, 1. Ось ці чотири вектори, над якими воно домінує. А 0, 1, 0, 1? Ні, тому що тут є 0, і він є меншим за ту одиницю, яку ти хочеш туди поставити. Uh-huh. Тобто ще раз, домінування, коли кожна координата більше кожної координати. Ось, і за теоремою Мебіуса, ми це маємо, що коефіцієнт при доданку x1, x3 обчислюється як функція від 0, 0, 0, xor функція від 0, 0, 1, функція від 1, 0, 0, xor функція від 1, 0, 1. Чесно, беремо по таблиці істинності, що ми там маємо. Маємо, що це дорівнює нулю, це дорівнює нулю, це дорівнює нулю, і це дорівнює одиниці. Бачите, співпало. Дивовижно нічого. Ось. Тобто, якщо нам потрібні точкові коефіцієнти, то краще використовувати теорему Мебіуса, воно швидше. Якщо мені потрібні всі коефіцієнти загалом, то краще використовувати метод ЯЦа, тому що швидше буде він. Причому суттєво швидше. Ні? Ні. Чи все вам зрозуміло? Добре. Таким ми завершили з алгебраїчною нормальною формою. Переходимо на наступне. Навіщо нам взагалі алгебраїчна нормальна форма? Тому що ось ця система операцій, логічне та, ксор і одиничка, вона фактично повністю аналогічна звичайній арифметиці з додаванням та множенням. Поліноми Жигалкіна дозволяють перекладати результати звичайної алгебри на алгебру булевих функцій. Ну і там дуже велика кількість всілякого. Скажімо, лінійні рівняння над буловими функціями можна розв'язувати ефективно. Так само, як ви будете розв'язувати лінійні системи рівнянь над дійсними числами. Здається, ви ще до цього не дійшли. Ось. Нелінійні, ну там будуть складнощі.
Такі саме, як і люди. В теорії. Нелінійних рівнянь на дійсно інше саме. Так. Замкнені класи були в Ексоці. Значить, що ми тут 2,5 пари робили? Ми намагались вивести метод опису булових функцій шляхом формульного представлення. Тобто певними символічними операціями, які для нас є простими, або вважаються такими. І так, щоб довільну булову функцію, довільну складність звести просто к послідовності чисел на цих простих операціях. Ось. Ну і виникає питання, а які взагалі є умови на множину операцій, щоб з неї можна було побудувати будь-яку булову функцію і зробити це якомога ефективніше. Тобто, щоб можна було побудувати в принципі, і можна було побудувати ефективно. Ну, для цього нам потрібно ввести нові значення і одержати нові лемми, твердження і теореми з наслідками. Ну, все як звичайно. Знову розглядаємо певну систему булових функцій. Знову я кажу, що це будуть булові функції від n змінних, але насправді фіксація числа n не обов'язкова. Бо воно включає в себе всі булові функції менше розміру. Ми кажемо, що клас F, ні, спочатку так, замикання класу F це множина всіх булових функцій, які реалізуються формулами над F. Кажемо, що так, ще не кажемо. Значить, замикання ми будемо позначати квадратними дужками. Ось. Тепер ми кажемо, що клас F є замкненим, якщо його замикання дорівнює йому самому. Якщо це повний клас, а довільна його власна підмножина не є повним класом. Тобто, якщо ви викинете хоча б одну функцію з цього класу, то ви не одержите довільну булову функцію з того, що залишилося. Для довільної власної підмножини класу F
замикання цього F-штрих не буде дорівнювати замикання F. Ну, а замикання F – це вся множина буде виходити. Ну, проведіть, наведіть очевидний приклад замкненого класу. Множина всіх булевих функцій, якщо розглядати їх абсолютно всі, вона, очевидно, є замкненим класом. Тому що ви не можете одержати з булевих функцій нічого, крім булевих функцій. До вас. Це замкнений. Введений нами сьогодні поліноміальний базис є базисом. Тобто система функцій TAX41 це базис. Тому, ну, як ми показали, що ми можемо з нею одержати довільну булеву функцію. Але якщо повикидати хоча б одну операцію, то ви одержите все, ну, не те, що вам потрібно. Якщо викинете одиничку, ви не зможете одержати заперечення. Якщо викинете логічне та, ви не можете множити дві змінні. Тобто ви викинете всі нелінійні функції. Якщо викинути XOR, то у вас залишиться лише елементарні дис'юнкції і все. А ну. Так, а чому, якщо це наводить на сусідній мені? Довільну булеву функцію. Значить, система та або ні, яку ми називали канонічним базисом, вона є повним класом, але вона не є базисом. Я вас трошки... Чому це не базис? Тому що є закони Демаржа. У вас операція або може бути обчислена через операцію та заперечення. Mm. Це буде заперечення від заперечення x та заперечення y. Тому я можу з цієї системи логічне або викинути і те, що одержиться, ну, те, що залишиться, і буде базис. Ну і так само можу викинути логічне та. Ось ця система і ось ця система. Оце такі базиси. Якщо ми розглядаємо певну систему операцій, з якою ми хочемо побудувати довільну булеву функцію, тобто вивести певні формули, що дозволяють обчислити довільну булеву функцію, то нам треба дивитися, а чи буде воно базисом, чи хоча б повним класом. Ну, чому всі працюють з цією системою, а не за цими двома? Ну, хоча б цих двох операцій вистачає, щоб побудувати булеву функцію. Вистачає, але воно дуже громістке. А ввести оці два елементи, вони майже однакові за складністю реалізації. І формули будуть суттєво простіше. Тобто тут же питання ефективності реалізації, а не, ну, існування реалізації. Ось. Тобто ми хочемо сформулювати такий повний клас, який би нам дозволяв будувати довільну булеву функцію ефективно. Але може бути не задачка. У вас система операцій може будувати не всю множину булевих функцій, а лише певно її підмножено. Замкнений клас, за межі якого ви не можете вийти. І от зараз ми з вами сформулюємо 5 найважливіших замкнених класів у булевих функціях. На наступного разу виведемо умови, за яких система операцій буде базисом.
І ці умови будуть залежати від цих класів, які ми зараз створюємо. Отже. Клас функцій. Клас функцій, що зберігають нуль. Означається, він це нуль. І це всі такі булові функції, які на вході, що складається з одних нулів, повертає нуль обов'язково. Аналог до нього це клас Т1. Клас функцій, які зберігають одиницю. Знову, це всі функції, такі, що на вході, що складається з одних одиниць, завжди повертають одиницю. Наступний клас – це те, що я не встиг в минулій лекції. Клас самодвоїстих функцій. Він позначається як S. Це вбувало все таке. Значить, це всі такі функції, які співпадають з власними двоїстими функціями. Ми знаємо дві такі функції вже. Це заперечення. Пам'ятаєте, двоїста функція для заперечення, це функція заперечення. А ще це моя улюблена функція мажоризації. Це доведіть самостійно, так? Заперечення і мажоризація, вони належать класу самодвоїста функцій. Як довести, що функція самодвоїста? Побудувати двоїсну функцію і перевірити, чи не співпадають таблиці істинності. Все. Клас афінних функцій. У багатьох джерелах він називається класом лінійних функцій. Але я вважаю це не зовсім коректно. Значить, ми будемо позначати його як А. І це множина всіх таких функцій, яких алгебраїчно нормальна форма містить лише перший степень. Тобто лише х, але не їх множити. F x1 xn має вигляд А0 плюс А1 x1 плюс АН xn, де АІТІ так, а ви в лінійній алгебрі зараз що проходите? Матриці. Множення матриці. То поняття лінійного оператора? Ну, добре. Ну, функція є лінійною, якщо функція відсуми, дорівнює сумі функцій. Ну, це дуже неформально, дуже грубо, але ось так. Так? Ось. Так ось, отут, якщо А0 дорівнює нулю, то це буде лінійна функція згідно цього значення. Якщо вам подасте на вхід суму двох векторів і просто обчислите функцію від кожного вектора і додасте, то це буде одне і те саме. Але якщо тут А0 дорівнює одиниці, то ця властивість порушується. Але в багатьох джерелах, ну взагалі функції першого степеня називають лінійними без огляду на те, чи виконуються умови лінійності, чи ні. Тому що їх зображення графіком, да, є пряма. Ось. Тому
Ну, я вбачаю назву афінні функції. Це лінійні або лінійні плюс константи. Там будете читати якісь книжки, то може цей клас називатись лінійними функціями, позначатись літерою L. Серед математиків є дві непримиренні школи. Одні позначають відстань літерою D латинське, а інші літерою Ро грецьке. Тут жодного примирення. Клас монотонних функцій. Ми їх, мабуть, наступного разу будемо ще окремо розглядати. Але зараз... Значить, це функції, які задовольняють таку властивість. Якщо один вхід домінує над іншим, з того, що x1 домінується y, випливає, що функція від x не перевищує функцію від y. Ну, взагалі, монотонна функція в матаналізі, то повинні вже знати. Да. Тобто, якщо у вас x зростає, то і функція зростає, так? Ну, тут так само, але замість зростання маємо частковий порядок на векторах. Якщо входи зростають у цьому сенсі, то і функція повинна тільки зростати. Ось. Значить, перше, що треба сказати. Жоден з цих п'яти класів не вкладається у інший. Тобто це дійсно п'ять різних класів. Як це довести? Ну, нам потрібно лише навести для кожної пари класів пару функцій, так що одна входить в перший клас, не входить в другий, а друга навпаки. І це буде свідчити, що ці класи не є підмножинами один одного. Да? Хтось вже якийсь стільки. Класів він належить. Чи зберігає він нуль? Зберігає. Чи зберігає він одиницю? Звісно, що ні. На вході з одиниць він повертає нуль. Чи є він самодвоїстою функцією? Не може бути, тому що двоїста функція до константного нуля – це константна одиниця. Ну і взагалі, мабуть, це треба так. Якщо у вас функція самодвоїста, то в неї на виході нулів та одиниць повинна бути однакова кількість. Бо інакше процедура побудови, перегортання та інвертування всіх біт, вона не дасть вам співпадіння. Тобто, якщо у вас на виході у функції різна кількість нулів та одиниць, то це точно не самодвоїство. Ну, зокрема, константа нуль не є самодвоїство. Чи є нуль афінною функцією? Ну, як виглядає алгебрично нормальна форма для нуля? Це нуль. Там ніяких іксів немає. Там всі коефіцієнти дорівнюють нулю. Ну, добре. Перша степінь. От згідно того значення підходить. Чи є нуль монотонною функцією? Чи існують такі вектори x та y, щоб ось це можна було якось порушити? Ні, тому що все це нулі. Для довільних x та y, f від x дорівнює нулю, f від y дорівнює нулю, ці рівні завжди виконуються. Тому нуль. Така собі монотонна функція. Так?
розглянемо константну одиницю. Мінус плюс. Вона не зберігає нуль, тому що на вході з нулі вона повертає одиницю. Вона зберігає одиницю, тому що на вході з одиницю вона повертає одиницю. Чи є вона самодвоїстою? Ні, тому що її двоїста функція – це константний нуль. Чи є вона афінною? Ну так само, а нуль дорівнює одиниці, а всі інші а дорівнюють нулю. Підходить? Підходить. Чи є вона монотонною? Ну так само, як константний нуль, там оцю вирівність порушити неможливо. На жодній вход. Добре. Беремо заперечення. Чи є заперечення з класу D0? Звісно, що ні. Що воно повертає на вході з нуля? Одиницю. Одиницю. Не зберігає. Та може воно зберігає одиницю? Не зберігає. Може воно є самодвоїстою? Так. От там написано. Перевіряли минулу лекцію. А, ми знайшли самодвоїсту одиницю. Чи є вона афінною? А чого ні? Ну ж сам написав. Ось це алгебрично нормальна форма для заперечення. Ня? Ня. Ну вона лінійна. Ну, тобто тут лише додатки довжини один. Це собі афінна функція. Чи є заперечення монотонне? Ні. Ні. Тому що у вас... Наоборот. Нуль менше одиниця, а f від нуля буде більше одиниця. Ось, значить, від функції від одиниця. Це порушення умови монотонності. Тому це не монотонна функція. Так, що буде з часом? Собственно, ми вже йдемо. Ні, ще не бачимо. Тому що в нас може стати, що клас монотонних функцій належить до класу афінних функцій. А це каже, довільний цей клас може бути афінною функцією. Тобто треба навести приклад функції, яка належить усім класам, окрім афінних. Що ж це за функція така? Ви знали. Функція мажоризації. От відкриваєте таблицю істинності і бачите, що вона зберігає нуль. Вона зберігає одиницю. Вона є самодвоїстою, бо там, якщо ви перегорнете та інвертуєте всі діти, одержите те саме. А вона не є афінною, бо ми будували її алгебраїчно нормальну форму, вона другого степеня. Там є добуток двох іксів. І нарешті вона є монотонною, і ось це вже показати трошки складніше. Як казав Шелдон, нема часу пояснювати, але я поясню. Мажоризація – функція від трьох змінних. Тому можете просто побудувати діаграму Хассе для відношення домінування. На дні буде вектор 0,0. Над ним будуть домінувати вектори 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Над ними будуть домінувати вектори 1, 0, 1, 0, 1, 1 та 1, 1, 0. Зараз погано, мабуть, намалював. Ну, нехай буде так. Значить, домінує над цим і над цим. Цей домінує над цим і над цим. Цей домінує над цим. Ну, можна було красивіше, але і так зводиться. Ну і є вектор 1, 1, 1, який домінує над всім. Тепер на ці діаграми ставити, чому дорівнює функція в кожній точці. І бачите, що тут воно дорівнює нулю, тут воно дорівнює нулю, нулю, нулю. Тут воно дорівнює одиниці, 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 і тут воно дорівнює одиниці. І перевіряєте, чи є у вас тут так, щоб точка була вища, а значення функції нижче. Нема.
формально вам треба перебрати значення функції в кожній точці, подивитись на всі вектора, над якими ця точка домінує, і показати, що там значення функції буде меншими за значення функції в цій точці. Менше буде. Ось. Ну, тут ми бачимо, що воно так структуровано, що дивиться лише зверху, а нулі лише знизу. Ну, тому ця функція є монотонною. Ось. І ось тепер ми бачимо, що якщо, ну, які б два класи ми не взяли, то завжди буде пара функцій, ось, з цих чотирьох. Ну, скажімо, в класі та 0 та 1. Ось тут дві функції. Ця належить цьому, не належить цьому, а ця навпаки. Тому ці два класи не можуть бути підмноженими один одного. Ну і так само для довільних двох інших класів. Це виходиться. Ня? Ня. Добре. Тоді до наступного разу.